Усім привіт! Сьогодні я хотів би декілька слів сказати про вкорінення фундука горизонтальними відводками. В який період саме краще робити пригинання пагонів? Пригинання пагонів я робив буквально 3 дні тому назад. Ось як розпустилися самі бруньки, почався сокорух, і я почав пригинати самі ілки. Можна пригинати їх кожну окремо, але я вирішив цього року зробити експеримент і всі гілки пригнути одна біля одної, ось таким чином. Зараз одну гілочку покажу. Ось які бруньки. Пригнати їх необхідно для того, щоб усі бруньки почали рухатися до гори. Це є перший етап при вкоріненні горизонтальних відводків. Тут у мене є буквально 6 пагонів, я їх так само пригнув ось таким самим чином. Це є у нас сорт каталонський. Зробив невеличку таку луночку і всі пагони пригнув. Також обложився соломою, щоб бурин не придавлював ріст. В міжряді я буду косити, не хочу хімію використовувати. Я рахую через місяць часу, думаю, коли вже пагони будуть мати висоту від 10 до 15 см, через місяць часу будемо робити перше обсипання пагонів глиною. Фундук чудово перезимував. Підмерших майже не було. Хоча тут недалеко біля мене потічок пропливає. Думав, що буде трохи примерших, але все чудово. І чудові листочки. Ці фундуки я підсипав селітрою місяць часу назад. Цього року буду робити живлення розконцентратом азотним і калійним. Також буду використовувати засоби від шкідників. Назву точно не пам'ятаю, але вже купив є. Буду того року оприскувати. Ось такі відводочки получилися у мене. Який результат буде, подивимося пізніше. До зустрічі!